Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС пропонує створити спеціалізований суд за підтримки ООН для розслідування та судового переслідування злочину агресії Росії. І не обіжати людей. А можна розстрілювати? Я проти розстрілів. А я за. Про це вона, продовжуючи підтримувати Міжнародний кримінальний суд, ми також пропонуємо створити спеціалізований суд для розслідування злочинів Росії в Україні. Вона зазначила, що ЄС готовий розпочати роботу з міжнародною спільнотою, щоб досягнути максимально широкої міжнародної підтримки для роботи цього спеціалізованого суду. Створення цього суду або спецтрибуналу уже підтримали різні організації та держави. Від Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського парламенту до національних парламентів України, Литви, Естонії та Нідерландів. І маємо реакцію з Європейського Союзу. Там пропонують створити спеціальний суд для розслідування злочину агресії Росії. Відповідний план оголосила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Брюссель планує заручити підтримкою ООН та міжнародної спільноти. Фон дер Ляєн також заявила, що ЄС зробить план конфіскації заморожених російських активів. Їх планують передати на відбудову України, а також на відшкодування збитків, яких завдала країна-терористка. А їх оцінюють у 600 мільярдів євро, каже глава Єврокомісії. Водночас Євросоюз уже заблокував 300 мільярдів євро резервів російського центрального банку та заморозив 19 мільярдів євро у російських олігархів. Урсула фон дер Ляєн наголошує, Росія має заплатити за всі руйнування, які вона спричинила. Я повинна заплатити за свої жахливі злочини, зокрема за злочин агресії проти суверенної держави. І саме тому, продовжуючи підтримувати Міжнародний кримінальний суд, ми пропонуємо створити спеціалізований суд за підтримки ООН для розслідування та судового переслідування злочину агресії Росії. РФ також повинна заплатити за завдані руйнування. Росія та її олігархи мають відшкодувати збитки Україні та покрити витрати на відбудову держави. А у нас є засоби змусити Росію заплатити. Ми працюватимемо над міжнародною угодою з нашими партнерами, щоб зробити це можливим. І разом ми знайдемо законні шляхи для цього. Жахливі злочини Росії не залишаться безкарними. Часу мало, а багато тем до розмови, тому йдемо хутко до етеру. В Норвегії судитимуть не аби кого, а сина соратника Путіна. Йдеться про нікого Андрія Якуніна. Він син колишнього голови російської залізниці Владіміра Якуніна. А все тому, що синочок запускав дрон на півночі Норвегії і щось фільмував ним, а це суворо москалям, зокрема в Норвегії, заборонено. Шпигунські пристрасті неабиякі вирують Скандинавії, Роман таки ніякою, а от небезпека велика. Роман Горбик, старший викладач університету Ребру, з нами на зв'язку. Пане Романе, мої вітання вам. Добрий день. Власне, давайте поговоримо про цю справу, чим вона цікава. Син такого впливового можновладця чи товстосума у Росії піднімав дрон на півночі Норвегії, тепер поплатиться. Ну, здавалося б, якась така побутова справа, але ж, наскільки я розумію, криється там геть зовсім інша історія. Безперечно. Ну, річ у тому, що Скандинавію взагалі ще до початку вторгнення накрила хвиля такої дуже підозрілої діяльності. Наприклад, у Швеції ще в січні минулого року почали фіксувати просто масові запуски дронів поблизу стратегічних об'єктів, наприклад, атомних електростанцій, а в Швеції практично десь до половини електроенергії генерується саме на атомних електростанціях. Ну і ми всі розуміємо, звісно, що це об'єкти підвищеної безпеки. Також поблизу летовищ, військових об'єктів, військових баз, авіабаз. І переважно в дуже багатьох випадках за цим стояли громадяни Російської Федерації. В Норвегії в зв'язку з цим після вторгнення заборонили росіянам взагалі пілотувати будь-що. Тобто ця заборона охоплює одночасно польоти російських літаків цивільної авіації, тобто, умовно кажучи, Аерофлот. Це охоплює так само будь-які інші літальні об'єкти, в тому числі безпілотні. Тобто навіть якийсь маленький іграшковий дрон, так, який там діти запускають, насправді ним користуватися росіянам у Норвегії заборонено. І незважаючи на це, з лютого спостерігаємо буквально сотні фактів затримань росіян, які порушували цю заборону. Тобто вони запускали дрони, був випадок,
коли росіянина затримали на кордоні вже при спробі виїзду з Норвегії із зовнішньою пам'яттю, де було, здається, 4 терабайти відеозаписів якраз з норвезьких стратегічних об'єктів. Тому ця історія з Якуніним, як на мене, це такий собі дуже гучний меседж від норвезької влади, що це не можна робити усім. І ким би ви не були, чиїми б дітьми ви не були, навіть якщо ви там дитина олігарха, навіть якщо дитина Путіна, так? Ми пам'ятаємо, що дочки Путіна, до речі, живуть у Нідерландах, і можна собі уявити, що вони теж могли би попливти на яхті і позапускати там собі теж дрони, так? Крім того, Якунін робив це поблизу архіпелагу Шпіцберген. І говорять, що це відбувалося саме поблизу стратегічного об'єкту, який не називається, але ну, версії, які я бачив у ЗМІ, насамперед, це термінал з обробки природного газу, який видобувається в Північному морі поблизу цього архіпелагу. Тобто оцей от інтерес до об'єктів саме газової промисловості норвезької, він дуже помітний, тому що багато з цих запусків, які відбуваються в Норвегії, от у Швеції більше акцент на атомні електростанції, в Норвегії більше акцент на запуски поблизу об'єктів енергетичної промисловості. Раз тому це все насправді підштовхує до думки про те, що можливо Росія готує певну диверсію на можливо навіть газогонах, наприклад, або на якихось переробних потужностях. Що в розпал, якщо уявити собі в розпал опалювального сезону, таку диверсію, так? А Європа зараз в основному живе на норвезькому газі. Після того, як переважно все ж таки здебільшого практично майже відмовилися від російського газу, Норвегія стала основним постачальником. Без норвезького газу Європі буде ой як сутужно. І, напевно, в Путіна і його кола є уявлення про те, що, от, мовляв, якби ми дотиснули Європу в цьому сенсі, якби ми їм перекрили і цю газову нитку, скажімо так, як це було з тими самими північними потоками, так? Це ж теж диверсія, і зараз ми дедалі більше про це дізнаємося фактів. Думаю, що в них є якісь певні плани щодо того, щоб зробити подібне із норвезькими газогонами, і потім уже намагатися на основі цього торгуватися щодо країни, щодо війни, власне. І щодо санкцій, безперечно. Звісно, оскільки ж Норвегія зараз постачальник номер один газу до Євросоюзу, але, на жаль, від російського не відмовилися, як би нам це не хотілося визнати, оскільки танкерами таскають, ох, дай Боже, зараз свіже розслідування Bloomberg, зокрема, не подобається воно мені, звісно, але маємо теж про це говорити. Викриття агентів, наскільки часто воно відбувається саме у Скандинавії, тому що тут, ну, тут, знаєте, ці затримання, вилучення флешок з відео, воно таке на межі з дилетантством трохи виглядає. Там хтось затримав когось, там хтось літав, хтось зумисно, хтось незумисно, але це зрозуміло. Це такі превентивні заходи і це має бути. А от саме викриття агентурної мережі, чи зараз воно відбувається в Скандинавії, російської? Безперечно. І це насправді скандинавським спецслужбам робити не дуже складно, тому що мережа величезна. І тут, грубо кажучи, куди не плюнь, попадеш у шпигуна. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.